Посмертну нагороду тата отримали сини. Вислужувалась як могла. У Луцьку судили колаборантку з ДНР. Булочки з рису і пончики з лимоном. У Луцьку відбулася азіатська гриль-вечірка. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну із ДТП. Смертельна аварія у Горохові. Вихідними вночі 21-річний житель громади на ВМВ, ймовірно, не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та врізався у дерево. Водій та 27-річний пасажир загинули на місці. Їх витягали рятувальники. Ще один пасажир самостійно вибрався з авто. Це 25-річний горохівчанин. Його забрали до лікарні. На Волині судили колаборантку, яка організовувала вибори в ДНР, аби приєднатися до Росії. Займалася цим жителька села у Волноваському районі на Донеччині. До повномасштабного вторгнення зловмисниця обіймала посаду у відділі впровадження реформ Ольгинської селищної військово-цивільної адміністрації. Після окупації частини Донеччини жінка всіляко намагалася вислужуватись перед загарбниками та за примарну винагороду продалась ворогу. Зловмисниця добровільно вступила до місцевої дільничої комісії расистів. Перебуваючи у лавах псевдоустанови, жінка агітувала односельчан проголосувати за приєднання регіону до складу Росії. Крім того, вона неодноразово виступала на місцевих телеканалах та публічно закликала до проведення референдуму. У день проведення фейкового референдуму жінка активно працювала на дільницях та брала участь у підрахунку голосів. Луцький міськрайонний суд засудив колаборантку до 8 років в'язниці з конфіскацією майна. Крім того, 15 років жінка не матиме права обіймати певні посади. На щиті повертається додому захисник Володимир Грищук. Військового зустрічають сьогодні у Голубській громаді. Володимир Грищук взяв до рук зброю на другий день повномасштабного вторгнення. Поліг 18 квітня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Воїн з сім'єю проживав у Голубах. Поховають військового у його рідному селі – кухарі Велицької громади. 12-й канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна, вічна пам'ять та шана герою. Двоє синів отримали посмертну нагороду тата. Орденом за мужність 3-го ступеня нагородили полеглого військовослужбовця Андрія Ніколайчука з Луцька. Із 2015-го чоловік був у лавах Нацгвардії, проходив службу в бригаді «Азов» на посаді командира взводу. Спочатку повномасштабного вторгнення виконував бойові завдання у Маріуполі. У квітні 22-го 43-річного Андрія Ніколайчука не стало. Він загинув у бою з ворогом біля річки Кальмус на Донеччині. Вічна пам'ять і шана героєві. Хотів нелегально провезти набої та наркотики. В Остелузі митники при огляді автівок виявили, що українець під переднім сидінням Нісану заховав 25 набоїв з гільзами. Крім того, службова вівчарка винюхала наркотик у кишені джинсів водія. Він заховав речовину, схожу на канабіс, близько 3 грамів. Інформацію передали правоохоронцям. А в Луцьку в багатоповерхівці була пожежа. Сталося цими вихідними на вулиці Героїв-Добровольців. Вогонь спалахнув між 8 і 9 поверхами. Загорілась сушка. Пожежу ліквідували швидко, причину ще з'ясовують. Потерпілих немає, повідомили в ДСНС. А далі про незвичайну подію, що відбулася в Луцьку – азіатську гриль-вечірку «Просто неба». Три шеф-кухарі топових закладів обласного центру організували в центрі міста гастрономічний день азіатської їжі, яка поєднує незвичні смаки. Спостерігала і куштувала страви моя колега Ірина Кудря. Азіатська гриль-вечірка «Просто неба». Три шеф-кухарі топових закладів Луцька організували в центрі міста гастрономічний день азіатської їжі, яка поєднує незвичні смаки. Це ананас кімчі, це ферментований свіжий ананас з імбирем, з часником, з яблуком і з грушею. Ферментований ананас – не єдина родзинка гастрономічного дня в Луцьку. Приходьте до нас сьогодні, скуштуйте все, занадайте на ЗСУ. Все, все у нас буде добре. У
Усі кошти від купівлі страв підуть на локальні збори потреб військових. Аби зібрати якомога більше, кухарі об'єднали власні стилі приготування страв і представили їх саме в азіатській кухні. Зазвичай ми, як готуємо ці страви або організовуємо такі події, намагаємось щось унікальне готувати для того, щоб вони розуміли, за що вони кошти віддають, що це донат, що це особлива кухня, і вони не спробують її в закладі, умовно, там нашого міста. І тому ми вирішили цього разу зробити азіатські страви на наш стиль. А стиль цих страв справді унікальний. Що кладуть у булочку із рису, дізнаємося від учасника 8-го сезону проєкту «Мастер-шеф» Дмитра Кравчука. Суть – це смачно поїсти, а смаколик – це азійська булочка бао на пару з рисового борошна. Томлена свинина в азійських спеціях, там близько 15 спецій і маринад такий. І ананас кімчі, ферментований 5 днів. Аби відчути смаки Азії наповну, пропонують смаколики із кокосового борошна із незвичними начинками. Це пончики з шоколадом, ваніль, лайм, ананас, лемонграс. Воно з особливою якоюсь такою ноткою Азії? Звісно, особливо ананас, лемонграс і ваніль, лайм. Такі, типу, трошки пікантні. Лучани прийшли на захід із дітьми, домашніми улюбленцями, аби просто неба спробувати щось нове і зробити свій обов'язок – підтримати наше військо. Дуже цікава ідея, дуже класно, що люди стараються, намагаються підтримувати якісь ідеї, тим більше, що це на підтримку ЗСУ, і так само дозволяють нам куштувати щось нове, відкривати для себе нові враження. Дуже класно, що в Луцьку є такі ініціативні люди, при тому ідеаліст, їх не про хліб, це взагалі найкращий, на мою думку, одні з найкращих закладів. Незвично для Луцька, прикольно, класно, що розвиваються якісь нові напрямки в Луцьку, нові гастрономічні. Розвивається гастрономія Луцька, це прикольненько. Нові враження, нові смаки. Класна мета цієї ініціативи, і насправді це дуже смачно. Це мої улюблені заклади, і дуже цікаво скуштувати щось нове, коли презентують одні з топових шефів Луцька. Три шеф-кухарі Луцька готуватимуть страви продовж цілого дня, просто неба, допоки вистачить унікальних інгредієнтів до страв Азії. Таку ініціативу обіцяють продовжувати і надалі, щоб з волонтерською метою відкривати гастрономічні смаки страв світу. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал. Готують на фронт 13-ту автівку. Атомники реакторного цеху Рівненської АЕС ремонтують машини, фарбують їх, заправляють пальним та відправляють на передову. Починали, звісно, з простішого – форми, взуття і касок. Як допомагають зараз? Далі у сюжеті. Коли один із працівників нашого колективу йшов воювати на фронт, розповідає представник реакторного цеху номер 2 Олександр Поляков, ми допомогли йому зібрати усе необхідне. Продовжує. Зрозуміли, що такої підтримки потребує не один воїн української армії. І восени 2022 року у підрозділі створили волонтерську групу. Активні її учасники збирають кошти та закуповують речі, яких першочергово потребують бійці на передовій. Починали ми з глушників, бронежилети, каски, потім далекоміри, потім тепловізори. Укомплектовували, чим потрібно, можливо, форму, взуття також купляли. А згодом ми зрозуміли, що найцінніше для наших захисників – це авто. Наразі працівники реакторного цеху номер 2 готують для передачі на фронт 13-й автомобіль. Транспорт допомагатиме оперативно та ефективно виконувати військовим бойові завдання. Завдяки йому можуть виконувати багато функцій, як підвести, розвести, як завести пораненого в лікарню, це рятує життя. Автівки закуповують за кошти, зібрані колективом РЦ-2. Їх ремонтують, фарбують, заправляють пальним та якомога швидше передають у пункти призначення. Українські воїни дякують волонтерам за таку працю і підтримку, яка додає їм сили, наснаги та впевненості у боротьбі з російською навалою. Хочу подякувати від 2-ї Галицької бригади за допомогу у вигляді от такої штучки, то в нас є екофлой, яке дозволяє нам завжди лишатись на зв'язку із енергією. Дуже вам дякую. Хочу подякувати РЦ-2 з Рівненської атомної електростанції.
У цеху також облаштували патріотичний куточок. Тут зібрані символічні подяки від багатьох військових частин. Відчуваємо, що робота нашого фонду дає якийсь зворотній зв'язок. Ми не маємо зупинятися і маємо працювати, працювати, і тільки наші сили збільшити в цьому плані, збільшувати і нарощувати нашу допомогу. Колектив реакторного цеху номер 2 – активний учасник волонтерського руху атомників Рівненської АЕС. Працівники підрозділу постійно беруть участь у різних благодійних заходах, які проходять на підприємстві у підтримку незламних воїнів ЗСУ. Зокрема, і долучаються до патріотичної акції «Я допомагаю ЗСУ», в межах якої працівники РАЕС щомісяця відраховують 3 і більше відсотків на допомогу ЗСУ. Ми долучаємося до енергії перемоги, 3% до інших якісь зборів. І безпосередньо це відповідальність допомогти, і треба допомогти якнайшвидше. Тому ми не маємо зупинятися. Вони віддають найцінніше, що можливо, це життя своє. А ми маємо тут свою підтримку. Так зробити, щоб вони відчували, що в них є тил. Допомогти ЗСУ – це наш громадянський обов'язок, кажуть атомники. Це невід'ємна частина великої справи. Справи, від якої залежить мирне та вільне майбутнє нашої держави. Олена Муляр, Олександр Сніжко. Канал «Енергоатом» для 12-го каналу. Ну а поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!